Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Відьми та валькірії – так називаються жіночі мобільні групи ППО на Київщині. Там служать жінки, які приєдналися до добровільних мобільних підрозділів, що знищують російські безпілотники, які тероризують українських мирних жителів та енергетичну інфраструктуру. Більше про бучанських відьом розкаже Олександр Мужичук. Коли настає темрява і починають вити сирени повітряної тривоги, вони виїжджають полювати на шахеди та російські ракети на Київщині. Роботи в цих дівчат останнім часом лише додалося після значного збільшення кількості російських атак в кінці серпня. Це означає, що я можу зробити хоч якийсь малесенький вклад в те, щоб моя мама спала спокійно. Щоб мої брати і сестри спокійно йшли в школу, там спокійно зустрітись з друзями, похресники мої також могли зростати відносно під мирним небом. Мобільна група «Бучанські відьми» складається винятково з жінок. Кожна з них пройшла бойову підготовку зі стрільби з різних типів озброєння. Загалом зараз їх майже 70. Всі різного віку та з різних професій. Серед них лікарі, ветеринар, колишня працівниця салону краси, підприємиці, домогосподарки та багато інших небайдужих, які чим можуть, тим і допомагають батьківщині у цей непростий час. При цьому у жінок в армії не повний робочий день. Так Ангеліна вдень працює анестезіологом, лікує поранених військовослужбовців, а російські дрони збиває у вільний від основної роботи час. І на роботі тут боремося, і по суті, коли шахеди збиваємо, також боремося за життя, щоб воно продовжувалося жити під мирним небом. У червні Ангеліна побачила плакат з інформацією про набір жінок на військову службу, коли їхала трасою Київ-Одеса зі своєю подругою Оленою, також лікарем. Обидві дівчини долучились до мобільної групи в той же день. Їхні хлопці також воюють. Однією з причин, чому Ангеліна вирішила стати доброволицею, було те, що вона побачила багато поранених українських солдатів. Я працюю в лікарні з військовими, які з нуля приїжджають. Тобто це там третій-п'ятий день після поранення. І ти бачиш ці очі цих хлопців, які, по суті, їм все життя, що впереді, а там такі травми, що шанс взагалі маленький. Тому якось це більш дає мотивацію. Кожен день працюєш з військовими. Більшість населення боєздатного повинні розуміти, що хлопців потрібно міняти. Вони також втомилися. Їх потрібно міняти. Потрібно зробити максимум, щоб це швидше закінчилось. В нашу користь. На бойові завдання підрозділ виїжджає озброєний автоматами та спареною кулеметною турелью з двох максимів, встановлених на пікапах. Переваги максимів – гарна кучність стрільби. Це 10 пострілів на секунду або 600 на хвилину. І головне – вони не перегріваються. Жінки кажуть, що більшість дронів ними було збито саме з максимів. На рахунку бучанських відьом і валькірій вже низка знищених шахедів і навіть влучання у північно-корейську балістичну ракету. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.